У Львові ліквідували міжнародний канал збуту кокаїну. Незаконною діяльністю на території міста займався колишній дільничний офіцер поліції. Наразі він під вартою і триває досудове розслідування. Екс-поліцейському загрожує до 12 років позбавлення волі. Він разом із мовниками, серед яких цивільні особи і службовці митних постів, отримував від іноземних наркоділків товар та реалізовував його через налагоджену мережу збуту. Зловмисники продавали кокаїн брикетами і лише оптовими партіями. За кілограм кокаїну отримували 45 тисяч доларів США. За фізичної підтримки відділу швидкого реагування ДВБ Нацполіції, правоохоронці затримали колишнього підполковника поліції у Львові під час збуту чергової партії наркотиків більше 3 кілограмів, вартість яких на чорному ринку може сягати 600 тисяч доларів США.